24 квітня. Деталі на 34-му каналі. У студії Лейла Басова. Вітаю вас. Оргії, кімнати для усамітнення та секс-іграшки. У нічному клубі Дніпра викрили будинок розпусти. Розпродаж міського майна, капітальні ремонти та правила благоустрою міста. Дніпровські депутати сьогодні приймали рішення на сесії. Евакуація поранених та відпрацювання тактики. У Кривому Розі пройшли масштабні навчання рятувальників на металургійному підприємстві. Кімнати розпусти в нічному клубі Дніпра. В одному з розважальних закладів правоохоронці викрили місця для тематичних сексуальних ігор. За гроші відвідувачі могли там усамітнитись. Приміщення були відповідно обладнані. До того ж, у клубі проводились еротичні шоу-програми, в яких брали участь гості закладу. Поліцію про це повідомили жителі Дніпра. Під час перевірки факти підтвердились. Причетним загрожує до 5 років за ґратування. Адміністрація зазначеного закладу переслідувала у першу чергу матеріальне збагачення, тобто за участь у таких діях необхідно було сплачувати грошові кошти, які йшли адміністрації. Під час обшуку безпосередньо були виявлені відвідувачі закладу, також були виявлені та вилучені техніка, ноутбуки, мобільні телефони, крім того, були вилучені презервативи. Великий розпродаж, капітальні ремонти та єдині правила благоустрою міста. У Дніпрі завершилась 44-та чергова сесія. Депутати прийняли програму, за якою міським коштом ремонтуватимуть будинки ОСББ. Також ліквідували департамент енергоефективності через неефективність. Його обов'язки та кошти передадуть відділу інноваційного розвитку. На відкриті торги для приватизації виставили десятки об'єктів міського майна. Як можна більше продать городского коммунального имущества на открытых публичных конкурсах предпринимателям, чтобы люди это купили и проводили там, и там свой бизнес. Открывали магазины, сферу услуг, парикмахерские, я не знаю, все, что хочешь. Потому что город не в состоянии справиться с таким количеством имущества, которое приходит в негодность, ветшает. Привести до ладу взялись і всі ремонтні майданчики міста. Тепер будівельники повинні дотримуватись єдиних стандартів. А заміна тротуарної плитки на проспекті Дмитра Яворницького триватиме до осені. Ми маємо утверджений тип заборов, которые будут использоваться как и временное ограждение, так и для ограждения объектов, на которых производится капитальное строительство. И если горожане ходят и видят, что у нас любая яма ограждена какими-то непонятными деревянными или щитами, или огрызками металла, то есть мы планируем в течение там 2-3 месяцев эту ситуацию в городе Днепр исправить. Было принято решение, что восстановление тротуарного покрытия по проспекту Яворницкого и прилегающим улицам будет выполнено за счет коммунальных предприятий благоустрой места и коммунального предприятия управления по контролю за благоустроем места без привлечения средств из бюджета за счет собственных аккумулированных средств, которые эти коммунальные предприятия собирают с несчастных ларечников и владельцев гаражей. Вибух вугільного пилу на одному з металургійних підприємств Кривого Рогу. Поранених евакуювали. Так, рятувальники провели великі навчання в місті. За легендою, на підприємстві виникла пожежа та постраждали люди, а декілька працівників були заблоковані у зруйнованому приміщенні. До операції залучили 158 рятувальників та 36 одиниць техніки. Із завданнями справились оперативно. Проведення таких навчань, воно, звичайно, надважливе для нас, тому що загін обслуговує дуже складні об'єкти на території держави, не тільки на території Дніпропетровської області. Ці учення призначені для того, щоб ми могли продемонструвати сили і средства, якими ми можемо задіювати при ліквідації можливих аварій. А в Дніпрі небезпечну ситуацію розіграли в школі. За легендою, невідомий намагався потрапити до класів і нашкодити учням. Так перевіряли сигналізацію та охоронну систему. Щойно працівники навчального закладу помітили підозрілого чоловіка, натиснули на тривожну кнопку. Вже за 5 хвилин на місце прибув екіпаж муніципальної варти.
На данный момент по программе «Безопасная школа» охрана, именно сигнализация, охранка и тревожная кнопка оборудованы 14 школ. Вот. Есть у нас также из программы «Безопасная школа» школы, которые были сделаны в 2017 году. Их планируется усовершенствовать, также доустановить охрану, сигнализацию. На этот год планируем около 16 школ, все зависит от финансирования. У Марганці 67-річний чоловік загинув на пожежі. Зайнялось вранці у приватному будинку. Коли на виклик приїхали рятувальники, знайшли вже мертвого дідуся в одній з кімнат. Вогонь пошкодив 50 квадратних метрів та знищив майно. Причини пожежі встановлюють. У центрі Дніпра розвалюється єдиний у місті дерев'яний будинок, збудований 150 років тому. Зараз він руйнується на очах. У небезпечних умовах живуть діти та пенсіонери. Більше знає Людмила Литвиненко. Осипана штукатурка, дірки у стінах та прогнилі балки. Так виглядає єдиний дерев'яний будинок у Дніпрі. Його звели ще наприкінці 19 століття. Нині він у аварійному стані. Спускатися з другого поверху навіть небезпечно. Дерев'яні сходи вже перекосило, а над головою – великі щілини у стелі. Світлана Григорівна мешкає тут 20 років. Обличчя від камери ховає. Зізнається, жити у таких умовах соромно. Я полки прибити не можу, тому що гліна. Пол, от ви подивіться, за цим ковриком пол, вон дірки там. З електричеством проблеми. Представляєте, по дерев'яному дому йде провод, і він потім починає іскрити. Але він у нас вже горів кілька разів. Вже 7 років історики та краєзнавці б'ють на сполох. Кажуть, дерев'яний будинок у середмісті Дніпра – унікальна пам'ятка часів Катеринославщини. Ця будівля, вона не просто дерев'яна, вона визначається своїм декором. Там над вікнами першого-другого поверхів ми бачимо фриз. І по центральній частині ми бачимо навіть вензель власника будинку. Взагалі єдиний унікальний – це дерев'яний вензель. Там дві літери – К та В. Нещодавно дерев'яним будинком зацікавилися і в мерії. Навіть обстежили його разом із комунальниками. Щоправда, як врятувати пам'ятку, ще не вирішили. Зараз зроблено акт технічного стану, буде підключена експертна комісія, яка буде розробляти якісь попередні кошторис. Ми зараз ще шукаємо професіоналів. У нас немає такої бази напрацьоване саме по дерев'яним будинкам. Може, поки що будуть проведені роботи з укріплення саме аварійних частин. Про відселення жителів та капітальний ремонт поки не йдеться, бо коштів, аби викупити майно у людей, у бюджеті міста на цей рік не передбачали. Людмила Литвиненко, Євген Лопатніченко. Деталі. А далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Священні ціни. Деталі підрахували, скільки дніпрянам обійдеться великодній кошик. Імунітет від смертельних вірусів та спадкових хвороб. Про це все знають біохакери та експериментують у своїх лабораторіях. Є такі і в Дніпрі. Священні ціни. Дніпряни рахують, у скільки обійдеться великодній стіл, який накриваємо вже цими вихідними. Прицінюються і деталі. Ми запускаємо цикл сюжетів до Великодня. І перший матеріал про святковий кошик. Чим краще його наповнити, а від чого радше відмовитись? Дивіться в сюжеті Анастасії Катаєвої. Ось він, мій пасхальний кошик. Та поки що порожній. Що туди краще покласти та як зазвичай свої святкові корзинки наповнюють дніпряни? Ходімо дізнаватись. Паску, яєчки, колбасу. Ну, якщо ще щось є там. Огурчик, да, сало завжди. Яйця крашені. А ще? Більше нічого. Паску, сало. Когор. Обычно покупной кулич, несколько крашеных яиц, без особой вот, без роскоши. Вот, ну, стандартный, в принципе, набор. Иногда что-нибудь бывает, еще вроде домашних пирожков такое. Вот. Зі списком продуктів, який нам надиктували дніпряни, рушаємо за покупками.
Головний атрибут свята – паска. На базарах ціна стартує від 15 гривень. Є паски і класичні, і сирні. Купила кілька пасок творожних по 18 гривень штучки. Я вважаю, що така ціна вполне доступна для будь-якого покупателя. Тим більше, що вона вкусна, домашня, сладка. Помимо творожної, я куплю ще, звісно, з ізюмчиком, таку, як полагається. У місному павільйоні шукаємо сало. За кілограм просять від 40 гривень. Втім, продавчині радять купувати за 100, кажуть, смачніше. У ковбасному ж майже порожньо, навалу покупців очікують ближче до п'ятниці. Ковбаска середня ціна 60 гривень варюнка, дорога 120, 125, 116 така. Це вища сорта, яка без красителів. Сирокопченка стала 200, 210, була 195. На базарі за десяток домашніх яєць просять 30 гривень. У магазині ж можна знайти і за 20. Також у продуктових крамницях вже продаються і паски. Максимальна вартість – 30. У нас есть паски упакованные, и также есть собственные выпечки, которые продаются в отделе «Горячая выпечка». Они стоят чуть подороже, но их можно купить теплыми. До продуктового скуповуватися на свято прийшов і Максим. Шукає хороший кагор. Є за 50 гривень, є чуть дорожче. Рішив взяти найдорожче, ну, сподіваюся, найвкусніше. Алкоголь до церкви нести не можна, а ще під забороною кров'янка, пишуть експерти в інтернеті. А от священники говорять, жодних заборон на це свято немає. Щоб трапеза була на рівні торжества. Праздника. Єдине, що треба во всьому мати умеренность, тому що постились, вдруг на Пасху як відвідав, і потім тут же і скорую визивати приходиться. У порівнянні із 2018-м великодній кошик подорожчав на 11%, говорять економісти. Зібрати його можна за 285 гривень. Це десяток яєць, кілограм сала, одна пляшка вина, одна палка ковбаси і три паски з базару. Чи дешевше випікати сами? Дивіться у наступному сюжеті деталей уже цього четверга. А в п'ятницю ми розповімо ще й про металеві паски, гарбузові і навіть без цукру для тих, хто худне. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський. Деталі. На Великдень і свята поліція працюватиме в посиленому режимі, охоронятимуть церкви і патрулюватимуть місця відпочинку. Також закликають містян не зловживати спиртними напоями. Патрульні будуть патрулювати і нести службу на відповідних районах. І ті наші колеги, в яких на квадраті знаходиться церква, тобто об'єкт, куди будуть приходити громадяни, вони, звичайно, будуть з підвищеним контролем. Імунітет від смертельних вірусів та спадкових хвороб. Над цим працюють науковці та біохакери. Останні експериментують у любительських лабораторіях у всьому світі. В одній такій у Дніпрі побувала Юлія Звягінцева. У холодильнику реагенти, у морозилці ДНК. У своїй кімнаті 18-річна Даша обладнала лабораторію. Себе дівчина називає біохакеркою. Здесь находятся мои реактивы все. Это питательные среды, потому что бактерии, они должны расти на питательных средах. Это такое желе специальное, в котором находятся все необходимые им компоненты. Дівчина вирощує бактерії, стійкі до антибіотиків, і дріжджі, що світяться в темряві. Найбільше Дашу цікавить генна інженерія. Дівчина впевнена, у майбутньому за її допомогою можна розв'язати чимало проблем. Просто міняємо там один-два гена, приобретаємо нові свойства. Візьмемо помідор. Ми можемо модифікувати його, щоб його не їли насекомые. Тобто вживати йому ген, який буде заставляти його продуцирувати ендотоксин. Тобто насекомые не будуть їсти цей помідор, але при цьому для млекопитаючих він абсолютно безпечен. Надсучасної техніки в біохакерки немає, допомагає винахідливість. Більшість обладнання створює сама, та є й те, що довелося придбати. Это устройство, которое помогает нам делать из одной копии ДНК 3 миллиарда. То есть оно увеличивает число копий ДНК, стоит $150. Біохакери працюють над вдосконаленням організмів. З ДНК вони можуть вирізати частини, які відповідають за спадкові хвороби або ж смертельні віруси. Так про себе розповідають самі біохакери. Та доцент кафедри мікробіології Ірина Соколова каже, це лише міф.
Биохакинг произошло от названия биохакера. Это взломщики собственной жизни, собственного кода. И вот они путем современных методов, очень сложных, которые связаны с перенесением фрагментов ДНК в организм, они усовершенствуют свое тело. Подсмотрели биохакера – это все у настоящих реальных ученых, которые занимаются редактированием генома, то есть его исправлением, особенно в случае наследственных заболеваний, рака. Минулого року в Китаї народилися перші генномодифіковані малюки. Близнюкам видалили частину ДНК, через яку ВІЛ потрапляє в організм. Відтак, Лулу і Нані вірусу можна не боятися. Коли Лулу і Нана були ще однією клітиною, ми за допомогою операції видалили у них щілину, через яку в організм потрапляє ВІЛ. У пресі це досягнення приписали біохакерам. Та Ірина Соколова впевнена, в усьому заслуга вчених. Експерименти ж своєї студентки Даші біохакингом теж не називає. Вважає, це лише домашні експерименти, хоч і корисна практика. Я би хотіла, щоб в кожному місті України була своя лабораторія STEM, DIY біолабораторія, в якій кожен може прийти і почати займатися проєктом. Розвити біохакерське рухання в Україні в такій степені, щоб кожен знав, що таке біохакінг, щоб діти в школі говорили: «Мам, після уроків я йду там в лабораторію, ми будемо з ребятами рисувати бактеріями». Юлія Звягінцева, Євген Дрозд. Деталі. Бавилась і потрапила в пастку. Дніпрі дворічна дитина застрягла між батареєю та стіною в спальній кімнаті. Витягти доньку самостійно мама не змогла, на допомогу викликала рятувальників. Аби звільнити маленьку заручницю, її ніжку змастили соняшниковою олією. Дівчинка пережила стрес, але лишилась неушкодженою. Зустріти телезірку та отримати найціннішу пораду в житті. Неочікуваний сюрприз чекав на вихованців інтернатних закладів Донецької області. Серед амбасадорів, які надихали дітей на звершення у майбутньому, був і мій колега Ігор Пупков. Про що ведучий говорив із підлітками та як визначав їхню суперсилу? Дивіться далі. Їх цікавить духовне, а не матеріальне. Саме такі цінності у вихованців шкіл-інтернатів Донеччини. І хоча у дітей життєвий шлях ще попереду, мудрості їм не позичати. Для чоловіка важливо вибрати ціль і цінність по житті. Вона йому буде вести вперед, і він може добитися всього, що захоче. Друзі, дружба, сім'я, моє здоров'я і іменно моя життя, яка буде впереді у мене. І це не просто слова. Коли дивишся, як відверто вихованці спілкуються з амбасадором фонду Ріната Ахметова Ігорем Пупковим, відразу розумієш, такі зустрічі потрібні підліткам. Кожен чоловік – лічність, хто може всього досягти, має якусь силу в собі. Саме за порадою звертались до ведучого каналу «Україна». Ігор не очікував такого ажіотажу. Ким ліпше бути у житті? Хтось там хоче бути перукарем, але сумнівається. Хтось хоче займатися професійно танцями, але теж сумнівається. Покоління у нас талановите, впевнене у собі, і це дуже кльово. Я у приємному шоці. Я дуже гордий, що я амбасадор фонду Ріната Ахметова. Дві спеціальні школи-інтернати приймають у себе відомого ведучого не вперше. Другий етап зустрічі з амбасадорами – це візити до інтернатних закладів. Протягом тижня і діти, і дорослі визначались із цінностями. Дуже взрослі, не по годам діти, які говорили о таких речах, о которых мы сами с удовольствием, с интересом слушали. Ринат Ахметов – человек, который душой всегда помогает детям. Мы сейчас общаемся с детьми выпускных классов, и для них очень важно выходить в завтрашний день во взрослую жизнь уверенными, сильными, понимающими свои цели, свои желания. Я бы хотел очень сильно передать Ринату Леонидовичу большое спасибо за то, что он дает возможность сделать такие встречи, он помогает молодежи и двигает их вперед. После завершения заходу дети пообещали амбассадору, что дослухаются до его порад. Я согласен со всеми вашими ценностями и со всем вашим взглядом на эту жизнь. Вы реально крутое будущее этой страны. Суперсила!
Наталія Луба, Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв. Деталі. Звели з нуля за кілька місяців. У селі Прядівка запрацювала нова амбулаторія. Там допомагатимуть жителям одразу 6 селищ Царичанського району. У медзакладі є оглядова кімната, кабінети для щеплень та перев'язок і власне міні-лабораторія. Завезли її обладнання для телемедицини. На відстані пацієнтів консультуватимуть фахівці з обласних лікарень. Ближайша районна лікарня знаходиться більше, ніж 20 кілометрів від нас. Це дуже незручно з маленькою дитиною, яка в будь-якій різній ситуації потребує невідкладної допомоги. Це чудо, яке з'явилося в нашому селі. Наші люди давно чекали, коли можна прийти в світлу і красиву кімнату, лечь і отримати услуги, які дійсно зараз будуть доступні. 18 нових амбулаторій ми строїмо на Дніпропетровській області. Кожні дві тижні відкривається одна така нова амбулаторія. І ще одна амбулаторія, яка вже готова, це амбулаторія в селі Прядовка Царичанського району. І це всі новини у випуску. Наш сайт 34UA. Залишайтесь деталями.